Від початку року у Тернополі вкрали три дорогих автомобілі. У січні на Майдані Волі – чорний «Лексус». У квітні – черговий угін на вулиці Броварній – «Лексус» сірого кольору. Приблизна вартість більш як 125 тисяч доларів. Останній угін 16 червня в центрі міста. За 10 хвилин викрали «Тойоту Ленд Крузер». Жодну з цих іномарок не знайшли. 16 червня по вулиці Руській 1 в місті Тернополі скоєно незаконне заволодіння автомобілем Toyota Land Cruiser чорного кольору. Особливі прикмети даного автомобіля – це тоновані вікна задніх дверей і заднє вікно. Дане викрадення сталося, за словами власника, в період з 14.30 до 14.40. Наразі правоохоронці розшукують викрадене авто та людей, які це скоїли. Аби уникнути угону, автоінспектори ДАІ радять найперше обладнати машину протиугінним пристроєм. А щоб зловмисник взагалі відмовився від свого задуму, необхідно використовувати багаторівневий підхід до захисту автомобіля. Крім цього, не варто залишати ключі в замку запалювання і обов'язково замикати машину, двері, вікна, навіть якщо відходити ненадовго. Не лінуйтесь зайвий раз все перевірити. Щоб автомобіль не став предметом злочинних посягань, власнику необхідно придбати про його безпеку. Це після придбання автомобіля негайно обладнати його противогонними пристроями та сигналізацією, а також застрахувати в надійній страховій компанії. Не довіряти ключі від автомобіля стороннім особам. Залишати автомобіль навіть на короткий термін без виключеної противогонної сигналізації.